Дорогі українці, з Петром Порошенком ми тільки повернулися з Донеччини, з Авдіївки, де передали 25-й героїчній бригаді вже п'яту систему сучасного відеоспостереження і розвідки. І ми пишаємося бойовим духом української армії, а також української Нацгвардії, яка несе важку службу на блокпостах на Донеччині. Ви знаєте, наша армія готова дати відсіч ворогу, вони мають високий бойовий дух. Але так само чекають адекватної позиції від українських політиків. І хочуть запитати, чому сьогодні в Європейському парламенті відбувається слухання по безпекових питаннях в Україні, а в українському парламенті немає подібних слухань по безпекових питаннях в Україні? Чому Європейський парламент визнав вагнерівців терористичною організацією, а український парламент не ставить на голосування законопроект Європейської солідарності, щоб визнати вагнерівців терористичною організацією? Можливо, тому що 3 роки тому українці закохалися, повірили в нові обличчя, а обрали, на жаль, нові 3 крапки, так би мовити, обличчя, одну з цих морд, нещодавно як велике досягнення, після абсолютного хамства на блокпості з поліцейськими, які прийшли АТО, ООС, було звільнено з посади. Але в суспільства залишається інше питання. Перше, так а хто призначив цього Гагішвілі на посаду заступника міністра внутрішніх справ? Як говорить колишній міністр внутрішніх справ, який несе повну відповідальність також за це призначення, зробив він це під тиском, ну так говорять партнери колишнього міністра, під тиском Зеленського і з прямої вказівки Зеленського. І в нас виникає дуже багато питань, на які ми будемо вимагати дати відповідь, в тому числі через депутатські запити до Зеленського. І подивимося, як ця сесійна зала буде це голосувати. Перше, хто його призначив? Друге, хто понесе відповідальність за провалену спецперевірку, яку він мав пройти? А це спецслужби щодо допуску до державної таємниці ще вчорашньої громадянина, а можливо і сьогоднішнього країни-агресора. Третє, а чи правда, що на Банковій сьогодні справжня кротівня, де працюють кроти, і ти вже не знаєш їх прізвища? Чому на Банковій сьогодні країною керують секретарки, які там навіть не оформлені туди на роботу і отримують зарплату в кварталі 95? От ви знаєте, дуже люблять радники, позаштатних радників медіа запрошувати. Запросіть Машу, будь ласка, вона ходячий інсайт, розумієте? Нехай вона розкаже, чи була присутня на всіх закритих зустрічах. Але ми чомусь думаємо, що її ніхто не запросить. І ми звертаємось до Олексія Гончаренка. Олексію, на Гончаренка рулить, запросіть Машу. Бо Маша в нас сьогодні рулить країною. Вона керує Зеленським, вона керує Україною, вона сьогодні отримує ще зарплату в